Цьогоріч вперше, 14 березня, Україна вшановує патріотизм та прагнення до свободи українських добровольців. У 2014-му вони за власним волінням серця без повісток із воєнкоматів рушили на східні фронти, аби захищати рідну землю від російського агресора. Серед таких у квітні 2014-го опинився і наш земляк-прилучанин Анатолій Котелинець. Він і зараз на передовій, тому як ніхто має право порозмірковувати над поняттями патріотизм, воля до перемоги, справжній чоловічий характер та прагнення до єдності рідної батьківщини. Для початку давайте познайомимося, розкажіть про себе. Я знаю, що ваш шлях, ваша кар'єра військова почалася у квітні 2014-го. Як це було і що вас, власне, надихнуло? Вже в Струмках навчався в гідротехнікумі в нашому. Потім служив в армії, працював. І в травні 14-го, коли почалися бойові дії, так як ми займалися після армії страйкболом, то вирішили піти в добровольчий батальйон, тому що ми хоч знали трохи, що потрібно і як потрібно робити. У 14-му був добровольчий український корпус. 3 роки воювали в Донецькій області. Восени 17-го року запропонували поступити на вчитися на курси офіцерів запасу. На початку цього року закінчив навчання і тепер служу в Збройних силах. Якщо враховувати службу в добровольчому батальйоні, то майже 4 роки вже. Планую спочатку до перемоги, а потім до пенсії. А хто вас чекає вдома? Донька Марія. Дочка вас чекає, сумуєте за нею? Так. А часто спілкуєтесь, можливо, так от по скайпу? По можливості по телефону спілкуємось. А вона розуміє, де її батько? Скільки років? Їй 5. Вона вже розуміє чудово, так? Ну, не чудово, але трошки розуміє. Ну, от щось змінилося по відношенню до близьких? Можливо, якось цінувати більше стали? Нічого? Ні. Ну, а сумуєте, от, хочеться побачити? Ну, буває. Таке життя. От що для вас означає бути добровольцем? Це статус чи покликання душевне все ж таки? А я не задумувався над цим. Ну ви пішли ж чомусь, ви вирішили піти ви на передову. Ну, вирішив, що так буде правильно. Що ви побажаєте прилучанам, що ви побажаєте хлопцям вашого, можливо, віку? Я побажаю перемоги. А прилучанам... Все по найкращому, і думати головою.